Ну, я думаю. Так, Оксанка, дякую. Ми ведемо запис консультації для того, щоб інші потенційні учасники також могли ознайомитися, тому що питання в більшості типові. Ми їх розміщуємо на Ютубі, а також надсилаємо посилання електронною поштою. Не всі, хто зареєструвався, мають можливість завжди під'єднатися в той час, який ми засетили. Зараз я попрошу. It's been live streamed. Це говорить про те, що ми вийшли з вами у ефір. Так, одну хвилинку попрошу і буду шерити екран по сайту нашому. І там за хвилин 5 почнемо. Чи видно мій екран зараз? Видно, видно. Видно, так? Видно нашого Романа Арсеновича, який щасливо розпочинає другу хвилю ваучерів. Значить, дивіться, основні моменти по сайту. Перше, climate.biz. Ніби легко запам'ятати. Друге, основні наші кнопки, які нас цікавлять, це залишити заявку. Ось вона у нас згори знаходиться в хедері. Ось вона у нас на банері головному. І ось у нас є деяка штука, чомусь хедер в нас не зафіксований. Треба написати нашому розробнику про це, бо він би мав їздити разом зі скролом. Коли сайт скролиться, типу, залишити заявку мала би бути постійно отут-от згори. Оксанка, вже відразу, да. Значить, є залишити заявку. Дивіться, не буду переходити, тому що мене перекине на мій акаунт в нашій системі грантового менеджменту. Розповім про те, що після того, як ви натискаєте цю кнопочку, ви потрапляєте на інтерфейс GMS нашої Accelerator App, і ви маєте там вибір при реєстрації, який складається з двох ролей. Тобто, або ви потенційний бенефіціар, значить, ви реєструєтесь на Climate Innovation Vouchers, третій кол, написано англійською, або Service Provider, тобто Service Providers. І, відповідно, після того, як ви натиснули, куди саме ви реєструєтесь, далі рухаєтесь з реєстрацією. Після того, як ви зареєструвались, вам прийшов імейл про верифікацію з такою штукою, як інструкція відео. Ось у нас є така сторіночка учасникам, вона теж дублюється, ця інструкція, для потенційних бенефіціарів. Ось вона внизу, як подати заявку, детальна відеоінструкція, де ви отримаєте інформацію щодо заповнення форми заявки на сайті. І для сервіс-провайдерів окрема інструкція. Тобто, бажано, не бажано, а я рекомендую всім обов'язково ці інструкції проглянути, і там буде багато відповідей на ваші питання. Ну, а також дуже важливим є такий розділ, як правила, на нашому сайті. Він у нас теж винесений в хедер, щоб всі його бачили і не забували з ними ознайомлюватись. Тому що, якщо ви читаєте правила і гарно їх знаєте, я думаю, що це там 80% якості вашої заявки. Тобто від того залежить те, як уважно, як ви зможете подати, аргументувати і все зробити в заявці так, щоб вона відповідала правилам конкурсним, критеріям оцінювання, і щоб ми та експертні журі змогли ті заявки краще оцінити, поставити вам вищий бал. Тобто основні такі пункти, ну а взагалі можете почитати також про переможців попередніх, ми їх по мірі можливості заповнюємо. Ось вони тут з різних сфер у нас, їхні історії, наші новини та події. Наразі в нас активна подія – це онлайн-консультація. До речі, відразу там прорекламую. Наступна консультація 24-го в нас буде відсутня. А
не 31-го, ні, це буде 8 число. 8 вересня, тобто це не через тиждень. 8 вересня ми плануємо консультацію з гостею, яка була учасницею нашої програми, яка виграла, була номінована на грант, і яка дуже має чим поділитися. Досить цікавий проєкт, і ви зможете почути про проєкт не тільки від мене, чи від Романа, чи від нас двох, а від людини, яка вже той шлях пройшла, і задати їй свої запитання. Також компанією було залучені інвестиції. Також зможете задати питання і про залучення інвестицій. Нашій Насті. Це компанія InputSoft. Не буду тримати інтригу. Дуже цікава компанія. Цікавий шлях пройшла. Такі трудяшки вони кофаундери, і в їхній праці вони, як я вважаю, вони дуже якісно і результативно оцінені. Так, що в нас по людям? 10 нас. Не дуже багато, але я думаю, що можемо, мабуть, що починати. Так, хвилиночку одну. Треба ж починати, трошки доповню. 7 вересня у нас буде консультація. Ага, 7-го. Дякую, Оксана. Сорі. 7-го. Так, стоп, шер. Дивіться, зараз ми як побудуємо. Я пройдусь швиденько, коротенько розкажу презентацію. Відразу після того познайомимось з вами в такому форматі, що ви розкажете, хто ви, яку компанію представляєте, і зможете відразу задати своє питання. Потім, якщо в нас час залишиться, я думаю, що він залишиться, у нас сьогодні не дуже багато поки що, то ми пройдемось по тим питанням, які в нас задані в імейл-розсилці. Не в імейл-розсилці, в імейл-формі реєстраційній. І отак от ми з вами будемо рухатись. Так, зараз я знову почну шерити екран свій. Видно мій екран зараз? Так, видно. Добре, дякую. Отже, сьогодні ми з вами на консультації по кліматичним інноваційним ваучерам. Це проєкт, що підтримується Європейським банком реконструкції та розвитку та Європейським Союзом. Проєкт впроваджується з 2017 року в Україні. Наразі триває друга фаза проєкту. Контракт наш підписаний був з другою фазою у 2021 році. І ми проводимо третю хвилю набору в Україні. Попередньо цей контракт був розширений також на Білорусь, але в зв'язку з повномасштабною військовою агресією по відношенню до України, і в тому числі і Білорусі, Білорусь, звісно, з цього контракту була terminated, викреслена. Тобто всі коли в Білорусі ми припинили, і будь-яку спільну діяльність з ними також. Відповідно, з 5 хвиль набору всі хвилі будуть проведені в Україні. Стартували ми 20 липня, прийом заявок триватиме до 30 вересня 2023 року. І я, як завжди, наголошую, що дівчата, хлопці, прошу вас не тягнути до останнього моменту, тому що заявка така, що над нею треба попрацювати. Відповідно, якщо ви думаєте, що 30 вересня вам вдасться встигнути і вскочити в останній потяг, часто буває так, що цього не відбувається. Відповідно, не тягніть, старайтесь заповнювати до, ходити на консультації, задавати свої питання, тому що чим більше питань, тим якісніша заявка. Так, значить, про проєкт ще раз. 5 хвиль набору. Всього ми маємо 1,5 мільйона євро грантового фонду, в рамках якого кожен бенефіціар може отримати до 50 тисяч євро на розробку або впровадження своїх кліматичних, дружних до довкілля, інновацій, технологій. Розробка, тобто це розробити щось нове, в принципі, впровадження – це впровадити до свого бізнесу, дружні до довкілля технології, тобто сервіси, які допоможуть вашій компанії рухатись вперед. Обов'язковою умовою проєкту є співфінансування
компанії бенефіціара, тобто грант покриває 75% витрат на розробку кліматичних інновацій. Відповідно, 25% співфінансування складає власний внесок бенефіціара. Для кого ця програма? Правилами передбачено, що програма працює для компаній малого та середнього бізнесу, під якими ми розуміємо ті компанії, які мають менше 250 співробітників, а також з річною виручкою до 50 мільйонів євро і загальною сумою коштів не більше 43 мільйонів євро на рахунках. Це юридичні особи, що зареєстровані на території не менше, ніж один рік до моменту подачі заявки. Повністю приватний капітал і компанії, що мають якусь більш-менш стабільну фінансову звітність за останній рік. Тобто, якщо ви подаєте грант з компанії з нульовим балансом, ну це не є дуже, не дуже вітається нами. Ми, звичайно, вас пропускаємо далі, але виникає дуже багато питань, звідки ж ви плануєте здійснити своє співфінансування. Ну і інші питання, які ми вже задаємо на етапі аналізів поглиблених ваших заявок та компаній. Які є обмеження, кого ми не можемо підтримати в рамках цієї програми? Не можемо підтримати ми комунальні та державні підприємства, громадські організації, фізичних осіб-підприємців. Тобто бенефіціаром не може стати фізична особа-підприємець. Ця програма, це обмеження, воно працює у нас тільки для бенефіціарів. Сервіс-провайдерами можуть виступати в тому числі фізичні особи-підприємці. Не підтримуємо компанії, щодо яких застосовуються обмежувальні заходи в Україні, Європейському Союзі чи Штатах. Не зможемо підтримати також компанії, що знаходяться на тимчасово окупованих територіях, на жаль. Виробників алкоголю, тютюну чи азартних ігор, чи виробників, чи розповсюджувачів, чи всіх, хто з тим пов'язаний. А також не можемо підтримати компанії, що мають репутаційний ризик для нас, Європейського банку реконструкції та розвитку, чи Європейського Союзу. Перекладаю трошки тепер нашого словнику ще раз. Компанія-бенефіціар і компанія-сервіс-провайдер – це дві або більше компаній, що беруть участь у проєкті. Бенефіціар подає заявку на фінансування своїх сервісів, що допомагають йому рухатись вперед. Сервіс-провайдер – це та компанія, що буде надавати послуги для бенефіціара, які будуть оплачені Європейським банком реконструкції та розвитку. Тобто сервіс-провайдер – це підрядник, з яким бенефіціар відразу вже йде на проєкт. Тобто коли ви готуєте заявку, ви вже повинні розуміти, які саме послуги вам потрібні, хто саме для вас їх може виконати, мати комерційну пропозицію, підтверджену від сервіс-провайдера, ну і рухатись з нею по заявці. Наголошу, що ми активно дуже і уважно перевіряємо бенефіціарів сервіс-провайдерів. Тобто, якщо ви приводите свого там брата чи кума, це відразу привід і причина дискваліфікувати вас з проєкту. Так, сектори, ви бачите на екрані, з яких можуть бути бенефіціари, але ці сектори, ми їх не обмежуємо. Тобто це будь-який сектор, рішення якого впливає на зниження викидів парникових газів, шкідливих речовин на довкілля. Так, зараз ви можете бачити види послуг. Це найбільш популярні послуги, що користуються у нас попитом на нашому проєкті. Відповідно, знову ж таки, ми не обмежуємо ці послуги, тут також можуть виступати маркетинг, якісь дослідження, виходи на ринки, інші послуги, окрім там захисту інтелектуальної власності, інженірингу, тестування, розробки IT-компонентів та сертифікації. Тобто будь-які послуги, які ви можете аргументувати у своїй заявці, які допоможуть вам рухати вперед вашу компанію, вашу технологію, виходити на нові ринки, знаходити там інвесторів, клієнтів і так далі, вони можуть бути профінансовані нашим проєктом.
Критерії оцінок. Наші експертні журі, вони оцінюють ваші заявки за такими 5 критеріями. Тобто, перш за все, звісно, це зниження викидів парникових газів, це ринковий потенціал, як ця технологія може розвивати ринок кліматичних інновацій, це рівень інновацій, чи це зовсім нова технологія, чи вона адаптація якоїсь старої, чи це апдейт. Чи це інновація лише в Україні, вона вже існує на ринку міжнародному, чи, в принципі, унікальна якась інновація, інноваційний продукт. Масштабованість, чи можна її масштабувати, технологію та продукт в інших секторах, вертикалях чи галузях, а також реалістичність втілення. Тобто, наскільки ймовірним є впровадження вашої технології продукту, якщо ми враховуємо досвід вашої команди. Тобто 5 критерій, відповідно, на які ви мусите опиратися при підготовці вашої заявки. Схема взаємодії. Бенефіціар, після того, як ми номінували вас на отримання кліматичного інноваційного ваучера, ви офіційно оголошені переможцем проєкту, відбувається така процедура. Бенефіціар з сервіс-провайдером, з підрядником укладає договір на виконання робіт. Цей договір є додатком до грантової угоди безпосередньо з Європейським банком реконструкції та розвитку. Грантова угода підписується між бенефіціаром та Європейським банком. Ми, як проєктний менеджер, контролюємо підписання, здійснюємо аудит результатів виконання поетапно, післяетапно. І після того, як ви виконали свій проєкт, ми можемо надавати в банк disbursement request на виплату коштів. Тобто, ще раз наголошую на тому, що кошти виплачуються після того, як проєкт виконаний. Ви надали відповідні документи свого співфінансування в мінімум 25%, надали документи про виконання роботи, продемонстрували те, що проєкт дійсно виконаний. Ми з Романом чи з командою можемо з'їздити, переглянути, подивитись, познайомитись з вашим рішенням, що вийшло внаслідок нашої співпраці такої, порадіти за вас і після того дати запит на виплату. Так, тепер календар нашої хвилі третьої. Ви бачите зараз на екрані, можете собі заскрінити. Він є таким попереднім. Якщо якісь будуть відбуватися зміни, ви будете про це додатково повідомлені. До 30 вересня ми приймаємо заявки. Далі приблизно до кінця листопада ми будемо вивчати, оцінювати, відправляти їх на додатковий моніторинг, на due diligence, мати особисті зустрічі з вами, з переможцями. І десь приблизно на січень 24-го ми готуємо оголошення переможців відбіркової хвилі. Відповідно, після того ми документально оформлюємо всю хвилю і всіх переможців, тобто грантові угоди зі всіма і сервісні контракти. І ви стартуєте з реалізацією проєкту. Реалізація проєкту бажана до 6 місяців від дати укладення договорів. Іноді йдемо на зустріч в зв'язку з тим, що у нас ситуація зараз складна в країні і зі всім, що відбувається. Відповідно, йдемо трошки на зустріч. Але, 6 місяців не може бути роком. Так? Тобто треба розраховувати, щоб ви все-таки брали такі послуги, які будуть виконані до 6 місяців. Ну і після виконання ваших сервісних робіт ви отримаєте кошти на ваш єврорахунок. Бачите на екрані нашу мережу партнерську. Це ті компанії, які надають для вас, для наших переможців, учасників інших програм, переможців інших програм, випускників, наші безкоштовні пробоно години на консалтинг, безкоштовні доступи до баз даних. Серед них є як міжнародні, так і українські партнери, які працюють на українському ринку. Можете користуватися їхніми послугами зі знижками. Наші контакти, ще раз, мене Ольга звати Зубчик, я менеджер проєкту, Роман Зінченко, керівник проєкту, співзасновник Green Incubator. Наш сайт, який я вже показувала вам, якщо будуть питання по ньому, ще раз пройдемось. Ніби все вам так в цілому розповіла. Можемо
іти до знайомства і до питань. Хочете, піднімайте руки, не хочете, буду самих викликати. Так, пане Вадим, давайте почнемо з вас. Ви сховалися з квадратиком. Ви на цьому, я зрозуміла, ви на івенті. Добре, тоді з вас не починаємо. Хвилиночку, я вийду, зараз у мене добре. Там декілька питань і все. Добре. Пан Вадим активно відвідує івенти, активно бере участь в різних проєктах, це дуже похвально. Це такі, як тут зараз тема така дуже нагальна і актуальна, як виглядає шлях України до ЄС, і він повинен бути зеленим. І тому тут всі якраз зелені інноватори зібралися. І дивіться, ну, проєкт, я думаю, зрозумілий, ви ж бачили мене на цьому, ми будемо подавати той самий проєкт, LuxCare, тобто це електромобіль для людей з інвалідністю, і в нас якраз оця історія розробки деяких там, ну, наприклад, рампа до в'їзду, конструкторські роботи і сертифікація – це нагальні проблеми, які нам потрібно вирішувати. Поки що я не побачив серед ваших сервіс-провайдерів компаній, які можуть, особливо щодо сертифікації в Україні, сертифікації в ЄС. Ну, я пошукаю, я думаю, що ми щось знайдемо. Можна відразу прокоментую. Є там компанії, можливо, не всі введені, тому що там навіть в попередній хвилі у нас виконувалася сертифікація. Там були компанії, але відразу відповім, що не обов'язково. Тобто, у нас є каталог сервіс-провайдерів на сайті. Так, ці сервіс-провайдери, ваші підрядники, яким чином взагалі він склався? Це ті підрядники, які подавалися або які виконували вже роботи для наших попередніх бенефіціарів. Відповідно, ви можете приходити зі своїм сервіс-провайдером. Ми не обмежуємо вас абсолютно. Просто цей сервіс-провайдер повинен пройти таку базову верифікацію нашою командою. До нього є там певні базові такі критерії. Основний критерій – це його експертність, ну і відповідність ціні та якості його. Ну, до речі, в цьому є проблема, тому що ми поки що не знайшли такого, поки що нема в Україні, тому що там дуже така нова історія, там ми повинні, взагалі ми розробляємо такий електромобіль, якого взагалі не було, і як сертифікувати, не зрозуміло. Ну, тобто є деякі проблеми, але я думаю, що є час, і ну, це буде паралельно проходити. Дивіться, щодо подання компанії. В мене є компанія, яка завозила на себе прототипи цих електромобілів, на базі яких ми будемо робити. Але це компанія не спеціалізована, це просто торгівельна компанія, яка має зовнішню економічну діяльність, і вона працює у сфері експорт-імпорт. Це не є проблемою? Ну, це не є проблемою, ну, але взагалі з якої компанії ви здійснюєте свою діяльність господарську? Дивіться, зараз щодо цього проєкту, це компанія Loas Motors, але вона зареєстрована тільки навесні цього року. А компанія, яка завозила ці прототипи і робила попередні дії щодо до розробки, вона називається Zeus Trade, вона зареєстрована вже давно і веде діяльність там в деяких сферах. Вона має там фінансову звітність, платник ПДВ, учасник зовнішньої економічної діяльності, акредитована на митниці, ну, тобто має всі рахунки, там валютні. Я б рекомендувала тоді таким чином робити. Подавати заявку все-таки від Loas Motors, але прикріпляти, що це група компаній, що ви працюєте, що у вас є споріднена організація, яка попередньо здійснювала всі попередні роботи до моменту реєстрації компанії Loas Motors. Відповідно, нам потрібно підтвердити вашу матюрість. Ага, але ж там не буде фінансової звітності ще, тому що ми ще не подавали, ну ще рік не прийшов з моменту реєстрації. Розумієте? Ну, це не буде проблеми? Ну, вже і фінансової звітності зовсім не буде, я зрозуміла. Подавати тоді ту, але прикріпляти і описувати всю ситуацію повністю. Що зараз ви працюєте? Тому що кінцевим бенефіціаром.
подає... Я кінцевим бенефіціаром є в цих компаніях, в обох, так? І більш того, ця компанія, яка експортно-імпортна, вона є дочірньою компанією польської компанії. Ну, в мене ще є компанія в Польщі. А, ви яка в Польщі. Ну, дивіться, це ще раз, давайте швиденько я розповім ще раз. Наш проект працює для українських компаній. Тобто для українських власників. Ну так, то є українська компанія. Ні, а то компанія українська зареєстрована тут, але формально власником цієї, це дочірня компанія, власником якої є польська компанія, в якій в свою чергу засновники українці. Розумієте? Ну, тобто, дивіться, така... я не можу вам нічого сказати з цього приводу, тому що кінцеве рішення буде приймати банк. Є такі прямі правила. Є правила, що є українська компанія, українські власники. Uh-huh. Коли починають туди додаватися там польський, я перепрошую, пустила ще одну гостю, польську компанію, польський капітал і так далі, українські власники, це вже дуже індивідуальна історія, відповідно, це вже приймається рішення в банку. Можу порекомендувати просто, ну і відповідно ви не можете її і приховати, звісно, тому що це все буде так само зрозуміло, очевидно, перевірено. Ви можете податися від, я навіть не знаю, тут ви можете податись і від ЛОАС, але повністю прописати всю структуру власності. Структуру власності, та що є у вас інша компанія споріднена і так далі. І там є, йшли по ній обороти. Ну, тобто, я думаю, що це, в принципі, як ви будете подаватись і від однієї, і від іншої компанії, це не буде великої мати ролі, тому що, ну, типу, і там є такі моменти, які є не зовсім однозначні. Відповідно... Це такі нормальні норми ведення міжнародного бізнесу, які там прийняті. Ну, тут немає нічого такого. Ні, пане Вадиме, я не кажу, що вони є якісь неоднозначні в межах законодавства. Вони є неоднозначні для нашого проєкту, для правил. Угу, угу. Зрозуміло. Тобто... Ну, я от тому і записався на консультацію, тому що для мене ця історія не зовсім зрозуміла, як правильно зробити. Ну, я напишу ще оцю структуру окремо. Я вам порекомендую, щоб ми вже далі переключились на когось іншого. Напишіть ще листа на мене і на Романа з таким питанням. Що от є така ситуація, як ми рекомендуємо, я ще з ним пораджуся, що би він сказав. Добре? Все, пан Вадим пропав. Пан Вадим пропав. Можна питання? Там, пане Віталій, добрий день. Да? Добрий день. Перше питання, чи може бути сервіс-провайдером компанія, яка входить зі мною разом в асоціацію або в кластер? Юридично це зовсім інша компанія, пов'язаних осіб немає. Але може. Просто ми... Да. Може. Може. Да? Друге питання. В мене компанія, яка працює без ПДВ, так? А сервіс-провайдер в мене буде ПДВшний. Тобто гроші йдуть через мене, виходить. Якби вони йшли напряму, то можна було б йому надати якусь там довідку, що це інвестиційні гроші, і там вони якось зареєстровані в Нацбанку і все інше. Так. А так як вони будуть йти через мене, як підтвердити, щоб він не сплачував з цієї суми ПДВ? Чи сервіс-провайдери сплачують ПДВ однозначно? Сервіс-провайдери сплачують ПДВ. Сплачують ПДВ, так? Да? Ну, тоді погано, що це йде тільки на послуги. Тому що з послуг ПДВ йде 100%. Дивіться, а ще, пане Віталій, таке питання. Ну, це дуже хорошо. Це 20% іде державі. А яким чином ви не платите ПДВ? Від нами виграного гранту. Пане Віталій, яким чином ви не платите ПДВ? Ви ФОП? Ні, я... Я ТОВ, але я без ПДВ. Ага, ви ТОВ, але ви без ПДВ. Да, я на єдиному податку 5%. Все, я зрозуміла. Я зрозуміла. Ну, да. Там я не знаю, до якої суми я можу бути таким. Ну, що в мене такі питання? Правильно сказали, що на вас розповсюджується наші
технічна допомога. Тобто це ж грантові кошти, це договір про технічну допомогу, довідка про них і так далі. А на сервіс-провайдер, розрахунки між вами і сервіс-провайдерами не розповсюджуються. А гроші йдуть напряму на мене. На потім, вас. Да? І я їх перераховую. Тобто неможливо їх розділити, зразу транзитом пустити є туди. Така... Неможливо. Можна, дивіться, як зробити. Ви можете... ну, ви в будь-якому випадку їх перераховуєте. Тобто, так як це компенсаційний, в більшості це компенсація. Ви спочатку оплачуєте йому послуги, і вже після того банк вам компенсовує. Ні, ну, але я розумів, так. Є такі історії, коли там сервіс-провайдер це з бенефіціаром про те, що він готовий, в принципі, виконати роботу за 25%. Ну, типу, для нього виступає Європейський банк реконструкції та розвитку. Є в нас такі історії, коли попередньої оплаті 25% всього працюють. Відповідно, вони чекають до того моменту, поки грант не буде виплачений. І... Але, знову ж таки, він виплачується на вас. Добре, ще одне питання от про 25%, бо на першій консультації було сказано таким чином. Якщо 50 тисяч... то я маю доплатити своїх 12,5, 25 від 50. Чи 25 я маю від загальної суми? Від загальної тепер суми. Ви сказали, що 25 від загальної суми. Значить, то було просто помилково сказано. Так. Бо там цифра звучала 12,5 тисяч, а так виходить, там має бути десь 16. 16 копійками. Да. Да. 16 копійками. Я зрозумів. Ну і якщо буде час, я розкажу про свій проєкт. Добре, добре. Якщо там питання, люди хай задають. А? Розкажіть. Два слова розкажіть. Сказати, так. Да. Я займаюся зараз таким питанням. Ну, можна сказати, що я це на собі вже перевірив необхідність цього питання. А інше я трошки зробив, ну, невелике дослідження за кордоном, подивився. Таким країнам, як Польща, Литва, потім ми давали запрошення на такі регіони, як сільськогосподарські регіони, там північ Франції, Бельгія, Румунія і північ Італії. Тобто там вони якби нам підтвердили, що це актуально. Це energy storage, але energy storage не електроенергії, а теплової енергії. Тобто генерація, накопичення, ефективна генерація – це саме перше, ефективне накопичення теплової енергії і використання теплової енергії для того, щоб гасити пікові нагрузки. Це невеличкі підприємства, це готелі, це приватний сектор, якщо там якісь домогосподарства і все інше. І ми плануємо це все зробити. Маємо базу для цього. До війни я ще придбав тепловий насос, який знайшов самий потужний 48 кВт повітря, вода. В мене два різних види твердопаливних котлів. Один там робот на агропілетах. Ну, що важливо для сільхозвиробників. Агропілети не завжди є куди подіти, ви розумієте, да? Їх там виробляють, але не кожен котел може їх взяти, бо там є специфіка, там вращаючася грілка має бути, щоб не було зашлаковування. Тобто там є така специфіка. Потім твердопаливний котел, в нього теж проблеми. Його не треба, якщо нема куди діти тепло, то не треба його там тушити і все інше. Він має загрузитись і з максимальним КПД згоріти. А ж все, що зайве, ми маємо накопичувати. І от особливо важливо, там я багато робив готелів, таких як Яремча, там Буковель. І всі ці готелі, вони стикаються з такою проблемою, як пікова нагрузка, коли на суботу, неділю, на вікенд, і за кордоном це точно так же, коли приїжджає багато людей, і тепло починають виробляти звичайними бойлерами електричними, де, ну ви розумієте, один до одного, і це взагалі саме невигідно. Це саме невигідно. Або газ. Ну і особливо зараз. Або спалювання газу, да, і це... Я вважаю, що це якби пікову нагрузку можна газом погасити, але треба від газу уходити, бо ви самі знаєте чого. І оцей комплекс такий, який ми розробляємо, ми робимо в себе лабораторію, хочемо допомоги.
по створенню цих лабораторій. Да. Сервіс провайдерів я вже знайшов, такі деякі переговори з ними провів. Це одна компанія, яка буде нам допомагати в IT-сфері. Я бачу, що воно проходить у вас. О, так. Ще одне питання. Давайте швиденько закруглятися. А інша компанія, яка буде нам допомагати з тестуванням. Тобто вона, дивіться, я роблю... Три компанії. Давайте відразу я тут зроблю ремарку для всіх. Цікаво. Третю не знайшов. Кажу просто для всіх. Ми дозволяємо до 3 сервіс-провайдерів. В рамках знаю, проєкту. Дякую. Так. Дивіться. Ну, так для всіх. Угу. Дивіться. У вас 20% на, по проєкту обладнання. На обладнання. Якщо я сервіс-провайдером, домовляюся про розробку якихось там IT-компонентів, да, IoT, там, інтернету речей так. І прочих, чи я з ним закриваю актами, чи будете ви від нього, чи він має від вас до вас таку звітність, скільки він потратив на зарплату і скільки він потратив на закупівлю матеріалів і комплектуючих? В загальному проєкт буде там IoT, та? Це розробка все одно айтішна, відповідно ми да. Розглядаємо це як послуга, як розробка, як розробницька послуга. Тобто він не буде звітувати вам, що він там на 20% своїх. Тобто в мене є 20% на обладнання чистих, да? І комплектуючі, і там деякі там частини, які будуть покупатися сервіс-провайдером, вони проходять просто по актам виконаних робіт. Вони не якщо будуть це, давати. Якщо він в себе, він в себе. Розшифровку вони вам мають дати? Ну, там буде, дивіться, якщо він в себе це, яким чином в акті ви це будете закривати? В акті буде, я приймаю роботи. Я приймаю роботи, послуги. Я приймаю розробку. Роботи, розробку. Це буде да. Розробка. А то, що вони там для цієї розробки використовували, вони не звітують вам. Ні, не звітують. Буде розробка, так. Буде розробка. Все, так. Дякую. Ну, то... От хай інші послухають, це все-таки теж вихід. Ну так, все, дякую, пане Віталій. Цікавий. Ну, але дивіться, це так, це саме в випадку IoT. Це не може стосуватись там всього, якщо треба обладнання. Тобто IoT ми розглядаємо як розробку. Це конечно, інші послухають конечно. Саме, ні, ну, типу, це дуже індивідуальна штука. Тут ну, хімічити не треба. І випробування. Випробування ви теж розглядаєте як послугу. Якщо так. Для цього випробування вони купили якийсь прилад вимірювальний, то все одно це йде випробування. Так. Правильно? Так. Я так, закриваю так. З ними як випробування, а так, прилад пане Віталій, той, що вони так. Купили. Все, рухаємось далі. Все, я мушу вас дякую. Переривати, тому що ми вже з вами на індивідуальну консультацію перейшли. Їдемо далі. Так, пан Костянтин бачила руку вашу. Давно тримаєте. Не знаю, чи це один і той самий Костянтин. Айфон Костянтин і Костя РБА. Ні, це різні Костянтини. Це різні, будь ласка, ну, тоді. По-моєму, айфон Костянтин був перший, наскільки я встигла помітити. Тому вам слово. Добре, дякую. Всім добрий день. Я вперше на консультації і підскажіть, ну, взагалі перший раз на такій консультації. У мене таке питання. Дивіться, такий проєкт, чи надаєте ви допомогу, чи можна подавати заявку? Переробне підприємство, яке займається переробкою зернових, планує придбати... котел для ну солома, відходи, солома і відсівки, висівки, щоб придбати котел, щоб мог виробляти електроенергію і теплову енергію, яку потім використовувати в своїх виробничих потужностях. Чи берете такі, ну, чи можна подавати заявку на такі проекти і на що
можна розраховувати, ну, гроші, на що надаються компенсації. Я зрозуміло задав питання чи ні? Так, зрозуміло. Дивіться, ви прослухали, я так розумію, презентацію мою, правильно? Ви пізніше, мабуть, приєдналися. Так, я пізніше підключився, вибачаюся. Ще раз повторюю. Ми і тільки що попередньо розмовляли з паном Віталієм. Як ви могли почути, що на закупівлю обладнання проєкт кошти не розповсюджуються. Обладнання може становити 20% від вартості грантового проєкту. Програма сервісна. Тобто, якщо вам потрібно розробити там проєкт, наприклад, такої установки, яка буде вам... Я вибачаюся, що перебував. Це я зрозумів. Тобто, компанія, яка... Ну, вона зробить розрахунок. По-перше, вона ж потрібно зробити розрахунок, як там технічну документацію. Тобто на це даєте гроші, кошти, так, я вірно розумію. Вона повинна зареєструватися як сервіс-провайдер у вас на сайті. На розробку проєкту. Проєкту може бути. Це послуга, розробка проєкту. Закупівля обладнання не послуга. Це я зрозумів. Закупівля. Зарплати – не послуга вашому персоналу. А зарплата сервіс-провайдеру – це послуга? Ну, в них всередині, в компанії, тобто вони ж закладають зарплату в вартість послуги. Так, це послуга. Тобто ми фінансуємо ті послуги, які сервіс-провайдер надає для вас. Добре, таке питання, уточнююче питання. Так. Дивіться, якщо весь проєкт, наприклад, коштує там $200,000, так? Це розробка технічної документації і закупівля обладнання. Тобто ми можемо розраховувати, що, наприклад, там $50,000 становить розробка технічної документації, $150,000 становить обладнання. Тобто можна розраховувати, що з цих 50,000, які надається за ваучером, 20 можна процентів віднести на компенсацію для обладнання, і ну там скільки від 50-75%, 35,000 це можна отримати компенсацію на технічну розробку. Да. Теоретично. Я вірно зрозумів. Ну, приблизно так, але я мушу це все одно бачити в ваших бюджетах і так далі. Що ви там понаписуєте? Чи це все обладнання буде становити 150,000 закупівля? Це треба буде нам дивитися окремо, ваш проєкт. Можливо, ми попросимо співфінансування, саме попросимо розділити вас ці дві складові. Закупівлю обладнання винести окремо, а фінансування розробки технічного завдання окремим контрактом, там, да? Чи додатковою угодою. Ну, це контракт має бути, додаткова угода – ні. Відповідно, ми можемо попросити вас співфінансувати саме цю складову, 50,000 євро, а обладнання віднести на інший контракт. Отаким чином. Ну, але мушу дивитися окремо, типу, не так складно дуже сказати, подавайте. Зрозуміло. І ще таке питання. Якщо ми подаємо заявку на участь у вашому проєкті в Грінкубаторі, чи подаємо заявку в інших грантах? Можете подавати. Можемо подавати, так? Немає обмежень. Можете подавати, так. Дякую. Нема за що. Дякую вам за питання. Відразу запитаю, бо забула. Пана Вадима питати не буду, а вас, Костянтине, та пана Віталія, звідки дізналися про наш проєкт? Бо ми зараз трошки хочемо зрозуміти, звідки до нас йдуть нові люди. А ми не нові, я ще в 21-му році про вас знали. А, ви вже знали. Ми з інтернету, да. Десь зрозуміли. Тобто ми чекали, да, поки ви добре, знову приємно. Ви відновились, так. Да. Пане Віталій, ви з нами? Скажіть я тоді. Я узнав ще, коли у вас був перший набір, і узнав від сервіс-провайдера. Від сервіс-провайдера, сервіс-провайдери часто нам проводять. Так, від сервіс-провайдера. Тобто до мене звернувся сервіс-провайдер і розказав про такий ваш конкурс. Так, дякую вам. Все, і я чекав, коли буде знову, а зараз я відслідковую всі гранти, тому що є... Дякую, це правильно. Так, це правильно. Пане Костянтине... Є то, що треба терміново зробити. Ваша рука, ваше питання давно вже. Добрий день. Добрий день.
Да, в нас, спробую коротко, у нас проєкт, власне, на тему введення болотних культур в аграрну економіку, ну, за великим рахунком півночі України. Тобто я одразу про масштабування, бо все пов'язано з болотами, з водами. От, і зрештою ця історія почалась 2 роки назад. Це нам, скажімо так, імпульс пішов від проєкту ГЕФ UNDP-шного, який зараз буде реалізовуватися. Але це ми вже побачили на таку певну комерційну гілку, да, там, в цьому проєкті, в їх проєкті. І, власне, яке в нас питання? Тобто ми зараз, ну, знаходимося на такій точці обговорення можливості, да, там, чи взагалі ця історія економічно може бути введена, ну, на Західній Україні, на заболочених землях. У нас потенційний, да, партнер – це компанія Sacco Fund, німецький, який має, мабуть, найкращу спеціалізацію, експертизу в таких технологіях і, власне, має портфель проєктів, де і економіка прорахована, це в Балтійських країнах, Угорщина, Німеччина, наскільки ми знаємо. І ми хочемо, ну, тут важко таку екстраполяцію зробити, да, там, перетягнути їх досвід на наш, це ж такі різні там ґрунтово-кліматичні умови і т.д. І тому у нас етап R&D, ми його так для себе окреслили, і, власне, да, там, продуктом на цьому етапі мала би бути чи дорожня карта, ну, чи певна стратегія, але в нас питання в тому, що висновки можуть бути негативні, да, там, після 6-місячної роботи цього експерта, тому питання до ЄБРР. Нібито там всім сподобалось, зайшли, проєкт реалізували, а потім, вибачте, у вас, ну, результат негативний, да, там, за цією дорожньою картою. То в такому випадку буде нам компенсована ця затрата, чи... Ну, дивіться, якщо грантова угода підписана, то затрата буде компенсована. Угу. Ну, тобто тут вже питання в тому, розумієте, питання в тому, чи ЄБРР підтримає, та, таку, таку, ну, розробку. Ну, а тут же питання там ваше в аргументації, в заявці, доцільності і взагалі цінності вашого продукту в разі тому, якщо він буде реалізований. Ну, це R&D, та, це... Ніхто не знає, чим, ну, воно закінчиться. Це 50-50. Ну, але я би рекомендувала вам подавати, я завжди рекомендую, якщо є шанси на оплату, то чому ні, чому не спробувати і не отримувати. Безкоштовні кошти на дорозі не валяються. Відповідно, чому ні? Зрозумів, все, дякую. Дякую вам. Дякую. Так, чи є ще питання? Відкривайтесь, чорні квадратики. Пані Юліана, пані Анастасія. Поки там пані Юліана і Анастасія там шукають, да, мікрофон, я хочу звернутися до вас. Мене звуть Володимир. Добрий день, Володимир. Добрий день всім. Технічний директор компанії «Ветцентр» – це ми самий потужний виробник натуральної шкіри в Україні. Наразі зараз виробляємо для Збройних сил, для взуття. Ми єдині в Україні, хто це робить, тому що у нас там, ну, своя технологія, яка дозволяє нам виробляти таку шкіру, яка може там 5-6 годин стояти в лужі і хай буде взуття. Це так. Взагалі ми працюємо дуже давно, 45 років в цьому році буде підприємство. І ми бачимо, що для того, щоб все ж таки була доступна наша шкіра для тих, хто буде виробляти, нам потрібно якось там вписуватися в ті регламенти, які зараз ми живемо, які ті реалії. В частності, це дуже енергозатратне виробництво, дуже енергозатратне. У нас дуже багато води, дуже багато газу, дуже багато електроенергії. І тому ми дивимося на цей проєкт як... можливість, ну, я розумію, що ми не можемо там закладувати кошти на там сонячну електростанцію, але я бачу, що ми два шляхи: це моніторинг нашого обладнання і наших сітей, які там електричних, там водо, теплових, і на проєкт на сонячну електростанцію. Ми там з вами списувалися, ми спілкувалися в цьому плані. Які у мене є? А, ще й третє є. Крім того, не саме таке чисте це виробництво, і дуже велика частина стоків, які там попадають,
очищаються і уходять там в комунальні підприємства потім. І у нас от три є таких напрямки. Перший – це проєкт на моніторинг, проєкт на самі сонячні електростанції і, як варіант, це проєкт переробки локальних очисних споруд для того, щоб стоки були чисті і ми на екологію не впливали так сильно, як можемо впливати. Тому в мене тут є таке питання. Сервіс-провайдер обов'язково, щоб він був в Україні і зареєстрований в Україні. Тому що виробництво повністю построєно італійському обладнанні. Ні, і у нас всі технології італійські, і тому от, в частності, це локальні очисні споруди. Ми спілкуємося дуже багато років з одною з компаній, яка є мировим світовим лідером в плані цих очистки стоків, і тому ми бачимо, що вони тільки можуть там нам допомогти, але там для того, щоб розробити проект, це якісь кошти потрібні. А яким чином вони можуть бути зареєстровані як інтернет, як сервіс-провайдери? Ну, у нас є англійська мова на сайті, це абсолютно така сама процедура. Вони заходять і реєструються просто англійською мовою. Угу. Там дуже базова реєстрація, якщо це відома компанія. Ну, це відома компанія. Так, всяк, якщо це там, відома компанія, проблем жодних не буде. Просто ваш менеджер. Ну, в нас багато серед наших сервіс-провайдерів, які виконували контракти грантові для наших бенефіціарів. Серед них є багато міжнародних компаній, які з офісами знаходяться в Європі. Добре. І ще таке, да, от, те, що кошти будуть надходити на рахунок сервіс-провайдерів після завершення. Не на сервіс-провайдер, на ваш рахунок. А ви яка різниця? Сервіс-провайдер отримує їх після того, як закінчиться роботи, так. А тут же ж не всі на це йдуть. Тому що всі хоч, ну як мінімум там 50%. Ще раз повторюю, ви не зрозуміли, мабуть, що неправильно пояснила. Ну, компанія, значить, правила проєкту, правилами передбачено, що це компенсація. Тобто, якщо ви можете домовитись з сервіс-провайдером, що він буде працювати на 25%, це, ну, там для вас є бенефітом, плюсом і перевагою. Якщо не можете, ви оплачуєте сервіс-провайдеру кошти, а Європейський банк вам компенсовує після того, як вже роботи виконані. От таким чином це відбувається. Ні, це я зрозумію. Але є такі історії часто, що сервіс-провайдер погоджується і працює на 25%. Ну, типу, я з ними працюю, з цими контрактами, відповідно, з мого досвіду. Тоді 50 ми поспілкуємося там окремо, хто є там яких напрямок може надати нам послугу за 25%. Ні, я рекомендувати, дивіться. Ви ж завжди мені сказати, хто це, а що ж ви скриваєте від мене, виходить. А я не можу, я NDA підписую, я вам буду розказувати про чужі контракти, на жаль, не можу. Складно, тому що звертаюся до всіх, все, 50% переплати попередньо. Ну, є різні. Ну, різні не завжди якісні. Дякую. На жаль, дивіться, ми маємо таку історію, що є конфлікт інтересів. Ми не можемо ні рекомендувати вам сервіс-провайдерів, ні розповідати про чужі контракти. Але ви можете подивитися на сайті у нас. Боже, я перепрошую, у мене щось. Чи ви це чуєте, що я чую? Я чую. Вас я чую і не можу виключити. Більше сторонніх звуків нема. Я перепрошую дуже. Це на комп'ютері. Так. Ну, я зрозумів, тому не завжди ті, хто там виставляються, ми не знаємо про них нічого, і дуже важко вибрати. Вірю, вам треба знайти тоді свого. Ви тут, пане Володимире? Так, да, давайте слухаю. Ті, що виставлені у нас на сайті, ще раз наголошую, що це ті, які вже виконували проєкт. Ви можете приходити зі своїм сервіс-провайдером і просто верифікувати його на нашому сайті.
Добре. Історія з стоками очисними, вона є така досить наша, відповідно, це краща історія, ніж встановлення сонячної електростанції, тому що на обладнання жодного випадку... Ви не повірите, стоки ще дорожче обладнання, ніж на сонячні. Вірю, вже була... Ми цим займаємося вже 45 років, і тому ми знаємо, що це. Ну, ми подібну історію робили для ензиму. Для ензима, в них теж стічні води, вони покращували, вони покращували свій, господи, як він називається, установку їхню біогазову. Ну там біогазова, тут... За рахунок простих. Добре, дякую. Ну, так. Немає за що, надіюсь, відповіла. У мене є ще запитання. Так, так, слухаю. Минулого тижня піднімалось таке питання, що хтось писав там в чаті, що якщо заявку він вже подав, то чи можете ви подивитися, ви сказали, що ні. То якщо ми заявку написали, і це якби черновий варіант, ви можете її проглянути? Ні. Це індивідуальна консультація, ми індивідуальних консультацій по заявкам не надаємо, пані Анастасія. Угу. Ви можете тут запитати мене те, що вас цікавить, але ми не є консалтингова компанія. Консалтингові компанії за це отримують кошти, які готують грантові проєкти. Ми є громадська організація, що впроваджують грантовий проєкт. Ми не консультуємо по заявкам. Зрозуміло, добре, дякую. Немає за що. Пане Ярослав, ми вже затримуємо народ. Добрий день, пане Ярослав. Добрий день, Олю, радий вас бачити. Навзаєм. Запізнився трошки на зустріч, вибачаюсь. Швиденько, нічого. Я швидко. Да, у мене насправді одне тільки питання. Як ви пам'ятаєте, ми минулого разу подавалися, і ви нашу заявку ухвалили, і пропустили, але потім нас вже зарубали далі. Ми хочемо подаватись наступного разу, але отут питання. Тобто ніякого фідбеку у нас немає, ну що саме, власне, не підійшло в заявці, тому ми не знаємо, що змінити. І тут от у нас два варіанти. Або подаватись так, як є, і сподіватися, що наступного разу чомусь воно пройде, або щось змінювати, але для того, щоб змінювати, то потрібно якийсь або фідбек, або може якась консалтингова компанія, яку би, може, ви порадили, або консультант, хто би міг допомогти наступного разу краще підготувати. Дивіться, з Андрієм тоді говорила, фідбек давала, що саме банк сказав нам, їм не сподобався вплив на довкілля. Тобто це фідбек такий. Якщо ви в цій заявці якось краще його аргументуєте, поясните, підтвердите цифрами і так далі, можливо, вона має шанс пройти далі. Ну, тобто саме, да, але в тому... та, я саме розумію, вплив але на довкілля. Тому то і питання, що нам здалося, що ми максимально його обґрунтували вплив на довкілля, але нам сказали, що ні. То і у нас якби інших, ширше бачення цього не стало. Я тому і думаю, можливо, є якісь консультанти, які могли би заплатити, щоб вони нам допомогли все ж таки ширше, глибше побачити це питання, ніж ми бачимо його. Ну, дивіться, можете подивитися, там Сівіта таким займається, наскільки я знаю, але чи там не буде конфлікту інтересу, можете запитати. Там, можливо, це просто не Юра буде займатися, тому що він не може вам допомогти вже зараз, а можливо хтось інший. Можете спробувати Сівіту. Це єдине, що я можу порадити, тому що я знаю, що вони допомагають точно і готують такі штуки. Можливо, дійсно, можливо, ще когось знаєте. Ясно, зрозумів. Саме такого якогось вузького. Добре? Так, да, так. Да, ну, да. Щось таке. Добре, Оля. Все, що можу від себе порадити. Добре, дякую. Дуже. Нема за що. Так, колеги, чи є в нас ще питання? Питань немає. Будемо тоді прощатися. Я вам дякую дуже всім за увагу. Дякую моїм колегам, Оксана та Ксюша. Приходьте на консультації, задавайте питання, задавайте більше питань, але не просіть, щоб ми дивились ваші заявки. Єдине, що, не запитала, знов не дозапитала, хто міг би, хто ще не відповів, звідки ви дізналися про грантовий проєкт наш, то можете в чатику написати або сказати ще два слова.
Тому що в більшості те, що почула, то сервіс провайдер. О, пан Сергій Пилипів. Вітаю. Доки є ще хвилинка. Добрий день. Ласка. Давайте. Сервіс-провайдери, вони можуть декілька проєктів одночасно вести? Можуть. Ага, добре. Дізнався я з інтернету. Я з інтернету, де, а звідки? Не я вже не пам'ятаю, звідки? Я ще в минулій хвилі теж подавався, і там я точно пам'ятаю, що інтернету. Ну, десь в інтернеті ми були, це добре, що ми там десь робота, значить, робиться, якщо ви до нас приходите. Добре, дякую. Так, Ярослав просить запис. Будемо розсилати всім зареєстрованим. І минулі. Минулі в нас на Ютубі, на каналі. Так, Оксан, всі вже є? Є Ютуб, є Фейсбук. Фейсбук. Консультація. Дякую, пане Костянтине, за добрі слова. Приходьте ще. 24-го консультації не буде. Пишіть на електронну пошту, якщо є якісь питання. І прошу вас поспішати, не тягнути все-таки до 30 вересня. Всім дякую. Всім па-па. Дякую. Гарного, мирного дня.